Лише місяць тому британський уряд отримав нову очільницю. Після численних скандалів за участі Бориса Джонсона від Ліз Трас очікували передбаченого та спокійного керівництва. Але ж ні, нова прем'єрка вже в перші тижні на Даунінг-стріт запропонувала низку радикальних економічних реформ. На її переконання, вони мали б остаточно подолати наслідки пандемії, Брекзиту та допомогти впоратися із енергетичною кризою, яка загрожує всій Європі. Забезпечити втілення її планів у життя мали б позичені гроші. Уряд хоче збільшити державний борг на чверть трильйона фунтів. Проти цього повстала не лише опозиція, але й незалежні економісти і навіть міжнародні фінансові організації, які вкрай рідко втручаються у внутрішні справи країн. Невдоволені навіть соратники з партії прем'єрки. Ліз Трас довелося терміново рятувати ситуацію і відмовлятися від одного із найважливіших пунктів програми. Вона хотіла радикально зменшити податки, насамперед для найбагатших. Але під тиском була вимушена передумати. Для неї це було тяжке рішення. Вона себе позиціонувала другою Маргарет Тетчер. Тож змінювати свій курс їй мало бути особливо принизливо. І тепер уже ніхто не повірить, що уряд готовий приймати непопулярні рішення, запускати шокові, але необхідні засоби. Це завдало невиправного удару по репутації Ліз Трас. Уже кілька депутатів намагалися ініціювати вотум недовіри щодо неї. Їй потрібно бути більш обережною, уникати рішень, які потім змусять її відмовлятися від своїх слів, і намагатися заручитися більшою підтримкою людей, аніж донині. Ліз Трас сподівається, що низькі податки та дерегуляція заохотять більше інвестицій в британську економіку. Вона запрацює наповну, і країна заживе набагато краще. Натомість фінансовий світ не розділив оптимізму прем'єрки. Ринки відреагували небаченим падінням, а курс фунта стерлінга сягнув рекордно низької позначки і майже зрівнявся з доларом. Економісти попереджають про руйнівні наслідки реформ і довгі роки застою, насамперед через мільярдні позики. Втім, Ліз Трас продовжує наполягати на ефективності її плану, за що її вже називають фанатичкою. У Британії ми мусимо робити все по-іншому, мусимо активізуватися. Як показали кілька минулих тижнів, це буде тяжко. На шляху змін завжди є перешкоди. І не кожен підтримає зміни, але всі виграють від результатів – зростання економіки та ліпшого майбутнього. Єдиний тип лідера, більш небезпечний для Британії, ніж попередній непередбачуваний – це нинішній фанатичний. Головна риса фанатиків – упевненість у тому, що реальність має підлаштовуватися під їхні бажання, а не навпаки. Якщо таке ставлення до життя приймає людина, це може завдати великої шкоди її оточуючим. Якщо лідер – результатом може бути катастрофа для країни. Ліз Трас раніше говорила, що готова бути непопулярною, але їй вдалося досягти цього у рекордні терміни. Її рейтинг впав нижче від рейтинга Бориса Джонсона перед відставкою і сягнув 14%. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Подробиці. Британське бюро телеканалу «Інтер». Марафон. Єдині новини.